Сьогодні 17 квітня, у багатьох областях України очікуються опади, а температура впаде до плюс 8, плюс 12 градусів. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко. Холодно буде 17 квітня в західних, північних областях, на Вінниччині та Черкащині – від плюс 8 до плюс 12 градусів. Повідомила вона, за даними синоптика, на сході, півдні та на значній частині центру ще втримається літо. Протягом дня тут очікується плюс 20, плюс 26 градусів. Щодо опадів, то дощі прийдуть у північних областях, а також центральних та місцями на заході України. У Карпатах, за даними Наталки Діденко, очікується мокрий сніг. Лише східна частина та південь України побудуть у сухій, теплій, сонячній погоді. Наталка Діденко прогнозує сильний дощ у столиці. Температура в день, за її даними, становитиме лише плюс 9 градусів. Одягнутися треба тепло. Не забувати парасолю, взутися відповідно. Водіям берегти нерви, тримати увімкненими фари і дистанцію, порадила фахівець. За даними Укргідрометцентру, 17 та 18 квітня Київську область перетинатиме циклон з південного заходу. Він спричинить інтенсивні опади та відчутне зниження температури. Перед вихідними циклон вже залишатиме територію України. Опади припинятимуться. Температура в день стане трохи вищою, а от ночі навпаки будуть прохолоднішими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.